Представник естонської пошукової організації «Фронтлайн» Андрій Лазурін вивчає воєнний літопис 20-го століття, світових та локальних війн. Каже, шукає живих ветеранів і фіксує на відеокамеру їхні спогади, аби залишилась пам'ять про героїчне покоління, що майже пішло в історію. Приїхати до Запоріжжя і вирішити всі питання, пов'язані з пошуком ветеранів, Андрію допомогли колеги з пошукового загону «Бастіон». Задача моя була, щоб заправлений він був, значить, в ісправності, бо ще був механік був. Григорію Євдокімову зараз 93 роки. У лавах Червоної армії – піхотинцем у стрілецькому полку запасу з 1944-го. Після війни закінчив льотне училище і до 75-го року прослужив у військовій авіації. Останнє місце служби – Запорізький воєнно-транспортний полк. Естонському гостю розповів про особливості своєї спеціальності – борттехніком. Спогадам дяді Гриші, як лагідно називають його родичі, буде присвячена окрема серія кіно альманаху Андрія Лазуріна. 10 років назад ми, якщо можна сказати, взяли 10 років тому ми взяли на себе таке завдання зі створення кіноальманаху. Записуємо живих учасників різних війн. Кожна серія про одного героя. Розпитуємо людей про все життя, починаючи з самого народження і весь його життєвий та бойовий шлях. Записуємося з учасниками бойових дій в основному в країнах пострадянського простору. Більшу частину, звичайно, в Естонії. Але було таке, що і в Данії знайшли ветерана. Таким чином, протягом 10 років записали більше 400 учасників Другої світової. Зробили вистріли, і піде подальше, як рахнуло близько. Наводчика отсюда, от осколок. Учаснику бойових дій Другої світової Миколі Шалтишову 96. З 1942-го на передовій. Розповів, як після нетривалої підготовки воював у протитанковій артилерії і неодноразово заглядав смерті в обличчя. Окрема сторінка бойової історії – звільнення від нацистів Кримського півострова. Після запису двогодинних спогадів ветерана Андрій Лазурін розповів журналістам Суспільного про свою пошукову діяльність. Ухажуємо за воїнськими захороненнями на території. Доглядаємо за військовими похованнями на території Естонської Республіки, часів Першої світової, Другої та Громадянської. Шукаємо на місцях боїв полеглих солдат та перепоховуємо їх. Поблизу Талліна перепоховали вже більше 2000 солдат. Це були бої за Моодзунський архіпелаг у роки Першої світової, далі бої генерала Юденича з частинами Червоної і Естонської армій та бої естонців із німецьким полком. Водцем Ландесвером. А під час Другої світової оборонні бої на території Естонської Республіки влітку 41-го року та, відповідно, у 44-му Естонію звільняли запеклими боями від нацистів. Більшість знайдених солдат, на жаль, назавжди залишаться невідомими, каже режисер. Але були й справжні вдачі у пошуковій справі. Нам 8 чоловік вдалося ідентифікувати, вернути родичам. Вдалося ідентифікувати 8 солдатів і повернути їх родичам. Серед останніх 2 солдат ми повернули в Казахстан, 1 солдата – в Татарстан. Діти дочекали своїх батьків. Всіх без винятку ветеранів Андрій Лазурін називає героями. Каже, немає значення, скільки воював – 1 день чи 5 років. Головне – захищав батьківщину. На одній з конференцій поискових там був задано. Якось на одній пошуковій конференції нас запитали. Пошуковці знайшли солдата, котрий загинув у першому ж бою. Прибув на передову, піднявся в атаку і був вбитий. Запитали, тож герой він чи ні? Звісно, ми одноголосно заявили, що герой. Записи спогадів запорізьких ветеранів можна буде переглянути на інтернет-сторінці об'єднання «Фронтлайн» вже незабаром. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.